Всім привіт! Україні доведеться посилювати мобілізацію. Про це заявляють слуги народу. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, так що обов'язково додивіться до кінця. Поставте лайк, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини, а також прокоментуйте. Ймовірно, що Україні доведеться посилити мобілізацію через розміщення ядерної зброї в Білорусі, оскільки це призведе до необхідності утримання другого фронту силами ЗСУ. Про це заявив голова парламентської фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, через дії російського терористичного режиму доведеться створювати ще 8 бригад ЗСУ і укомплектовувати їх особовим складом. Якщо вони дійсно серйозні в цьому рішенні, ми стикаємося з відкриттям другого фронту протягом більш ніж 1000 кілометрів. Це буде реальний виклик, щоб закликати ще більше людей в армію. Ми будемо потребувати 8 нових бригад для контролю цієї лінії. На щастя для нас, територія там з безлічу боліт, через які складно прориватися, контроль над дорогами скоротить можливі напрямки для нас, зазначив він. Ну, ось таку заяву зробив Давид Арахамія. Я не військовий експерт, але я не розумію, до чого тут ядерна зброя в Білорусі, до збільшення мобілізації в Україні і до збільшення числа військових по кордону з Білорусію. Діліться своїми думками в коментарях. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!